Підбіг час для інформаційної програми «Южненські новини». Про останні події у місті вам розкажу я, Катерина Погребняк. Вітаю! І одразу до головних матеріалів випуску. На Одеському припортовому заводі пройшла профспілкова конференція. Багаторічний конфлікт на ринку В'ячеслава знову загострився. Там з'явилися молодики з пов'язками на обличчях. Під грипу, сказали журналістам. Вони для общественного порядку. Це совершенно люди, які... Що, ви бачили драку? Ви бачили, кого-то оскорбили? Мешканці будинку номер 13 по вулиці Миру скаржаться на високі суми у квитанціях за опалення. Говорить, що кожен дім потребляє однакове тепло, невозможно. Про ці та інші події далі детальніше. Щорічна профспілкова конференція відбулася на Одеському припортовому заводі 4 лютого. На порядку денному обговорення та затвердження акту виконання колективного договору за 2015 рік. На зустріч трудового колективу було делеговано 324 працівники підприємства. Присутні заслухали звіти директора Валерія Горбатка і голови профспілкового комітету Володимира Дрібнохода про роботу заводу за останній рік. Він для Одеського припортового був багатим на випробування. До пошуків сировини за доступною ціною додалися спроби затягти підприємство у скандали – то зі сторони ЗМІ, то зі сторони самої держави. Окрім того, ще частіше уряд говорить про майбутню приватизацію. Та усе це не завадило підприємству виконати усі пункти колективної угоди у повному обсязі. Як і раніше, окрім виробничих стандартів, найпріоритетнішою задачею для ОПЗ залишається реалізація соціальних гарантій. На наступний рік керівництво Одеського припортового заводу збавляти оберти не збирається. І планує й далі не лише збільшити обсяги виробництва, а й підтримати розвиток спортивного та культурного життя підприємства, а разом з ним і міста. За це одностайно проголосували представники трудового колективу. У кінці зустрічі традиційно директор ОПЗ відзначив заводською нагородою «Чайкою» кращі підрозділи. А трьом працівникам Одеського припортового заводу було присвоєно звання «Заслужених». Мешканці будинку номер 13 по вулиці Миру скаржаться на високі суми у квитанціях за опалення. 3 лютого вони вийшли на спеціальні збори, аби обговорити ситуацію. На зустріч запросили директора комунального підприємства «Южтеплокомуненерго» Ігоря Чугуннікова. Окрім того, він обирався у міську раду саме по цьому округу. Мешканці 16-поверхівки жаліються, що тариф непомірно високий. Тим паче, що у будинку проживає чимала кількість пенсіонерів. Вони і склали більшість присутніх на обговоренні. Ще у грудні ціна за опалення становила 13 гривень 90 копійок за квадратний метр. В січні сума виросла майже до 18 гривень. Ігор Чугунніков зростання суми пояснює тим, що нарахування у 16-поверхових будинках більше, ніж у 9-поверхових через тепловтрату. Зустріч не носила конфліктного характеру. Самі мешканці запропонували декілька варіантів економії тепла та своїх коштів. Щоб потери тепла по дому виключити, закрити сушилки, які у нас відкриті. І ми сьогодні там у нас отаплюється кілька стояків під'їзду, отаплюють воздух на сьогодні, виходить. І спробувати в виде експерименту відключити отоплення під'їзду на місяць, подивитися, грає ли вот ця потеря тепла, ну, значення, має ли вона на стоїмость тепла по дому. Усі свої пропозиції мешканці передадуть до ЮТКЕ у вигляді листа. Ігор Чугунніков теж висловив зацікавленість у пошуках шляхів економії. Сегодня в городе Южном началась практика установки индивидуальных тепловых пунктов. Пока идет наладка на этих элеваторных узлах, где это смонтировано, но предполагает снижение потребления тепла до 30%. То есть, если эта схема будет работать, то мы как бы с домом решили, что и в первую очередь надо внедрять на тех домах, где сегодня идет самое большое потребление тепла, для того, чтобы снизить нагрузку на оплату для населения. На території ринку В'ячеслава спалахнув черговий конфлікт. Підприємці вкотре зіштовхнулись у протистояннях з керівництвом приватної фірми. Надали позитивних результатів і перемовини на початку літа, коли в непорозуміння втрутився міський голова. Не змогла врегулювати конфлікти ініціативна група, яку створили з активу підприємців. Власники тимчасових споруд і надалі не бажають укладати договір з директором ринку В'ячеслава без наявності в неї кадастрового номеру на землю. Чергове загострення конфлікту
конфлікту сталося 4 лютого, коли підприємці біля власних торгових точок побачили молодиків у масках. У ситуації розбиралася Світлана Тарасенко. Зранку, прийшовши на своє робоче місце, підприємці застали неприємну картину. Ринок заполонили молоді люди в чорних балаклавах, лякаючи не лише продавців, а й покупців. Власники торгових точок вже здогадувались, хто запросив невідомих людей у масках на територію ринку. Тому негайно викликали представників поліції, голову кооперативу Южненського міського ринку Сергія Плющукова та журналістів. Вышли все вот ребята в балаклавах, неизвестно кто, что, чего. Ну, мы знаем, что вот уже несколько дней ходят ребята, представляют, как бы, они сказали, юридические лица, представляющие интересы Кудрявцевой. И они нам сказали, что тот, кто не заключил договор с Кудрявцевой, работать на рынке не будет. Мы сделаем все, чтобы вы здесь не работали. Вот поэтому мы вот и теперь в недоумении, понимаете, что чего. Она говорит, что мы незаконно стоим. Но мы все зарегистрированы в налоговой, мы платим все налоги, пенсионы, ну и все. Зовсім юних хлопців, які прикривали своє обличчя, супроводжував юрист, який представляв інтереси директора приватної фірми В'ячеслава Ольги Кудрявцевої. Як пояснив Павло Добрусін, керівництво ринку бажає мирно умовити підприємців прийти та укласти договір оренди. Просто хотим выяснить юридическое пребывание, основание каждого предпринимателя, на каком основании он ведет здесь хозяйственную деятельность. Это все. Есть ли у него вообще документы? Потому что сегодня я вижу, что это просто серая точка. Каждая сторона конфликта этого пыталась, скорее всего, с позиции, может быть, угрозы силы какие-то вот вопросы. Я имею в виду частность у предпринимателей, что мы тут у нас много, мы долго, вы уйдете однозначно. Я думаю, что это не конструктивный разговор. Нужно все-таки сесть за стол переговоров. И в первую очередь и им это выгодно. И в конечную очередь эти люди, все предприниматели, это наши клиенты. Мы хотим только с ними дружить и помогать им развивать рынок. Як розповіла журналістам Ольга Кудрявцева, директор приватної фірми В'ячеслава, вона змушена навести порядок на ринку, оскільки несе мільйонні збитки через небажання підприємців заключати договори. А ще немає змоги провести інвентаризацію торгових місць. Те, що ринок В'ячеслава не має присвоєного кадастрового номеру на землю, Ольгу Кудрявцеву не надто бентежить, адже в неї є державний акт на право постійного користування земельною ділянкою. Целый месяц ходили к каждому человеку, юрист наше предприятие, ходил к каждому человеку, подходил и просит, пожалуйста, придите, покажите копии, покажите документы и давайте с вами заключим договор. Очень серьезная обстановка сложилась, то, что пожарная, вот электросети, такое там творится, вы знаете, может быть и пожар, а потом скажут, что виноват кто? Директор. Я бы этого не хотела. Мне хотелось бы узнать, откуда свет люди берут, с кем заключили договор, кому оплачивают или вообще никому не оплачивают. Мне хочется навести здесь порядок. Кадастровый номер не нужен. Если мы захотим продавать, мы кадастровый номер сделаем. Мы не продаем, мы работаем как положено, мы пользуемся землей. Знайшла пояснення Ольга Кудрявцева і появі молодих людей у масках на території ринку. Виявляється, що вони бережуть громадський спокій, а закривають обличчя хлопців через страх захворіти грипом. Вони для общественного порядка. Це совершенно люди, які, що, ви бачили драку? Ви бачили, кого-то оскорбили? Зараз грип, щоб менше боліли люди. Я предложила, купила маски такі білі. Говорить, ну не пойму, скажи, що санітарію тут проводимо. Та пізніше, зі слів міського голови, стало відомо, що хлопці, з'явившись на вимогу поліції для встановлення особистостей, мали при собі ножі, які у ході зустрічі правоохоронцями були вилучені. Цю інформацію самі поліціянти не підтвердили. Варто відзначити, що поліція не залишилася осторонь конфлікту на території ринку. Для забезпечення правопорядку вийшли не лише южненські правоохоронці, а й керівники комінтернівської поліції та прокуратури. Щоб хоч якось регулювати непорозуміння між приватними підприємцями та директором ринку В'ячеслава, представники правоохоронних органів запросили учасників конфлікту за круглий стіл. На переговори запросили міського голову Володимира Новацького та начальника юридичного відділу міськвиконкому Григорія Денова. Сама зустріч пройшла за закритими дверима. По завершенню переговорів підприємці так і не домовились. Ми і прокурору сказали, що ми будемо чекати будь-якого рішення законного і приймемо таке, яке воно є. И на сегодняшний день, ну, будем мы работать, людям надо работать, нужно семьи кормить свои. Что будет с той стороной, непонятно. Сказала, работайте, какие права, она же не препятствует. А то, что там возле магазина находятся эти парни в балаклавах и пугают людей, он и детей. Міський голова зауважив, що між конфліктуючими сторонами компромісу котре не знайдено. Кожен залишився при своїх інтересах. Що важливо, від багаторічного конфлікту страждає і міський бюджет, який не отримує коштів за користування землею.
Я думаю, что Кудрявцу это выгодно, потому что она практически ничего не платит в бюджет. Если кооператив платит, наш кооператив платит в год это 600 тысяч гривен, да? Там все другой рынок, который там есть, Бриз, тоже платит, она ничего не платит. Ей это выгодно, я думаю, я так думаю. Дав оцінку ситуації, яка склалась на ринку, і начальник юридичного відділу міськвиконкому. Григорій Динов розповів, що Ольга Кудрявцева судиться не лише з підприємцями, а й з органами місцевого самоврядування. Не йде керівництво ринку і на пропозицію встановити та погодити тарифи на послуги ринку зі сторони міськвиконкому. А ще не дає дозволу підприємцям оформити свідоцтво на право власності тимчасових споруд. Це посприяло, на думку посадовця, укладенню договорів з ринком В'ячеслава. Юридично нету прав ні у кого. Фактически у нее есть решение суда, что за ней признали право на землю, но для того, чтобы она могла реализовать свое право на землю, у нас любое право на объект недвижимости, на землю, право на землю, начинает с момента государственной регистрации. Государственной регистрации у нее нет ни на объекты недвижимости, которые там расположены, ни на землю. Хотя, еще раз повторяю, право у нее на эту землю есть, но оно не оформлено, и фактически она не может там и распоряжаться этой землей. В аренду ей неинтересно, надо платить и очень, тем более, что сейчас существенно возросли ставки арендной платы, очень большие. И она этого не хочет, она ни копейки не платит, что эти деньги берет. Отобрать у нее нельзя, потому что не оформлено право собственности, она им пользуется, но при этом говорит, это мое. Очень удобная позиция, которую она создала, и мое мнение, что тут должна работать налоговая. То, что она находится сейчас на едином налоге, я считаю, что это неправильно, потому что, по сути, она сдает землю в аренду предпринимателям. Як стало відомо, зустріч конфліктуючих сторін у стінах прокуратури заключала собі профілактичний характер. Керівники правоохоронних органів повідомили як підприємцю, так і керівництво ринку про недопущення вчинення кримінальних правопорушень та вирішення усіх суперечок у межах судових справ. Головна наша задача – не допустити будь-яких порушень законності. Були проведені профілактичні заходи, як вже повідомив Микола Дмитрович, ним була, під його головуванням була проведена нарада з участю міського голови для того, щоб зняти якусь можливу напругу. Конфлікт все ж таки існує, і ми в межах своїх повноважень, наданих законом, повинні теж сприяти тому, щоб цей конфлікт все ж таки був завершений, було знову ж таки прийняті законні рішення, і ми будемо це робити в подальшому. Ми вислухали проблеми, які турбують обидві сторони конфлікту. Ці проблеми ми вислухали представників органів місцевого самоврядування. І ще раз підкреслюю, в межах наданих повноважень як органам прокуратури, так і органам поліції, в подальшому ми будемо забезпечувати законність та порядок на цій території, і, зокрема, на території ринку. І будемо вживати всі заходи, щоб цей конфлікт зайшов свого завершення і було встановлено законність і поставлено крапку. Люди, які знаходяться на території ринку в чорних масках, не порушують громадського порядку. Підстав на затримання чи притягнення їх до відповідальності немає, стверджують правоохоронці. За сьогодні немає жодного повідомлення про те, що вказані особи будь-яким чином порушували як адміністративні норми, кримінально-правові норми. Тому і відповідаючи на ваше запитання, підстави для притягнення вказаних осіб немає. Тобто, якщо б вони там вчиняли якісь правомірні дії, було повідомлено, або ми самостійно виявили цей факт, то дійсно приймалися б законні заходи щодо припинення цих діянь, в тому числі притягнення осіб до відповідальності. Однак є напруга з боку підприємців щодо знаходження вказаних осіб, ну, однак ніяких дій протиправних ці особи не вчиняють, вони просто знаходяться на території ринку. А тим часом молоді люди в чорних масках вийшли на чергування наступного дня, незважаючи на перемовини між підприємцями та директором ринку в прокуратурі. Оплата за зовнішнє освітлення з 1 березня зросте на 140%. Відповідна постанова була прийнята 28 грудня минулого року Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Аби якось зменшити витрати, комунальними службами та міським головою було прийнято рішення продовжити впровадження енергозберігаючих технологій у Южному. Якщо депутатський корпус підтримає цю ініціативу на сесії міської ради 18 лютого, для міста буде закуплено 37 енергозберігаючих світлодіодних світильників. Це достатньо розумне рішення, тому що в будь-якому випадку, які б ми фонарі не переставляли, не міняли, як, наприклад, в минулому році ми натрієві лампи міняли з проспекту для
ну, для увеличения освещенности, а они являются такие тоже экономными. Мы в любом случае их меняем на... заменяем потом с их помощью ртутные, то есть фактически мы всегда меняем ртутные лампы на светодиодные, что дает экономию на каждом таком светильнике в 3 раза. Оплата зовнішнього освітлення здійснюється за бюджетні кошти, тож заміна старих світильників на економні посприяє відповідній економії у міській казні. На офіційному южненському сайті южний.gov.ua з'явилася вкладка «Вакансії». Це перелік вільних місць роботи, які надає Центр зайнятості населення. І зараз їх кількість більш ніж 60 дає можливість вибору. Южному потрібні бухгалтери, медичні працівники, спеціалісти державної служби, вихователі, двірники та представники інших професій. У южницьких школах перенесли дату проведення зустрічі випускників. Традиційно навчальні заклади приймали у своїх стінах колишніх учнів у першу п'ятницю та суботу лютого. Через карантин дату вирішили змістити на 3 тижні. Так, загальноосвітня школа номер 1, НВК номер 2 та НВК імені В'ячеслава Чорновола запрошують випускників 26 лютого о 18 годині, а авторська школа Миколи Гузика 27 лютого о 17:00. Проте часу до запланованих дат ще багато, тож можливі зміни. Про них обов'язково повідомимо у інших випусках. Слідкуйте за южницькими новинами. На все добре!